Битви, перегони, інтриги та кохання. У Запоріжжі відбувся допрем'єрний показ українсько-турецько-грузинського фільму «Фортеця Хаджибей». Глядачі, затамувавши подих, спостерігають за фінальними сценами на екрані. Після завершення сеансу до глядачів виходить творча група. Питань небагато і в переважній більшості стосується локацій зйомок. А ось вдячних коментарів – безліч. Події фільму відбуваються у 18 столітті в період російсько-турецької війни. Герой стрічки – козак Андрій, який має визволити з темниці батька своєї коханої та передати важливу інформацію у Стамбул. Кино историческое. Историческое кино априори всегда делает, всегда сложнее его снимать, потому что это все сопряжено с определенными локациями какими-то конкретными, да, с костюмами, с реквизитом определенным. Робота над стрічкою тривала близько півтора року, зазначають учасники творчої групи. Знімали в павільйонах Одеської кіностудії та частково в Білгород-Дністровській фортеці, яка наприкінці 18-го сторіччя називалася «Фортеця Хаджибей» через розташування біля Хаджибейського лиману. По 18 часов на съемочной площадке днем и ночью, бессонные ночи, ранние подъемы. Вот. Но зато вот попадаешь вот так вот в кинотеатр, видишь, как аплодируют зрители, понимаешь, что все не зря. Виконавець ролі генерала Пантелея Морозова, актор Олександр Половець, каже, роль далась непросто, але нині має у своєму арсеналі нові навички, зокрема фехтування. Роль мне далась тяжело, я не буду говорить, но тем она интереснее. Чем сложнее роль, тем больше я расту как актер. Фехтованием вообще не занимался никогда. За короткий срок мне его поставили. Чимало у фільмі і різноманітних трюків. Зокрема, акторів навчали верховій їзді. До речі, в групі каскадерів працювали й запоріжці. Зокрема, Сергій Ярмошенко, актор запорізького кінного театру «Запорізькі козаки». Розповідає, усі працювали наповну і вимагали складніших трюків. Каждый актер был впечатлен, и каждый из актеров хотел обучаться, хотел ездить. То есть мне это очень нравилось, и мне запомнилось то, что каждый из актеров ворвался и каждый раз хотел, просил, сделайте сложнее бои, хочу сложнее. У зйомках фільму разом з українськими брали участь актори з Грузії та Туреччини. До речі, через тиждень після всеукраїнської прем'єри, що відбудеться 15 жовтня, стрічка «Фортеця Хаджибей» вийде в прокат у Туреччині. 23 октября наш фильм выходит в Турции, и ему дали 600 залов. Это на самом деле беспрецедентное огромное количество залов, и вообще впервые в Турции выходит украинский фильм. Карина Тимко, Олександр Булгаков, ТВ5.